період, коли часто коливається температура, спостерігається морози, відлига, не треба виходити на криву, тому що вона являє собою небезпеку. Така погода, як зараз, це однозначно крига небезпечна, тому що це кінець зими, крига навіть товста, вона не товщина криги зараз не свідчить про її міцність, тому що вона повністю має пористу структуру, вона крихка. Виходити на кригу тільки за наявності стійкої морозної температури, щоб товщина криги була не менше 15 см. Не виходити в місця, які не обстежені, не мають позначок, для що там можна виходити на кригу. Це стосується річок, де є, можуть бути переправи. І не виходити групою, тому що, ну, намагатися не виходити групою. Об'яснити, як вилазити? Так, так. Перевернись на спину, дай вилазити і потихеньку, де не повтався там. З вами такого не траплялося чи траплялося? Я говорю, 20 років рибачу, ще не раз. Раз тільки ногою отако провалився в ополоночку, де і все. Можна перевіряти її на міцність, стукаючи ногою об лід. Тому що так можна провалитися. Зазвичай це роблять обережно палицею, тому рибаки в свою чергу беруть, виходячи на лід, мотузку або палицю. Коли ненароком ви вже провалилися під лід, це роблять, розставляючи руки, і так намагаються вибратись під льоду. Ось сюди,